З 1 травня за послуги утримання будинків і прибудинкової території криворіжці платять більше. Складові тарифи не змінились, це й досі 15 пунктів. А збільшення вартості обумовлено економічними реаліями. З 2011 року ціни на матеріали, ціни на топливо, ціни на такі ресурси, як електроенергія, ціни на теж ті ж услуги там, по технічному обслуговуванню ліфтів, вони подорожали в рази. В рази по сравнению з тими цифрами, які непосредственно закладывались в тариф. Поэтому, щоб просто компенсировать разницу в цінах, була необхідність підняти тарифи. І одразу псевдоаналітика в мережі. Мовляв, в інших містах дешевше, однак і перелік послуг там значно менший. І якщо з криворізького тарифу виокремити послугу, її вартість буде нижчою, ніж в інших містах. А разом з тим фахівці наголошують, повноцінне утримання будинку має чимало складових, а перелік послуг об'єктивно сформований. Це більше в інтересах непосередньо жителів, потребителів нашої услуги. Коли чоловік приходить, да, і ми согласовуємо определений перечень робіт, да, і нам його приходилось розтягувати, наприклад, там, на год, да, щоб виконати просто мінімальні пожелання, да, там, по содержанню дому і придомової території, десь там обновити якісь лавочки, там, зробити ремонт під'їзд, то сейчас в некоторых ситуациях, да, на некоторых домах мы в состоянии вот эти рамки, да, которые были растянуты на год, сжать там, к примеру, до полугода. Разом з тим, нормативний тариф – це верхня межа, і нарахування можуть бути меншими, залежно від робіт, які виконувались у будинку. Дар'я Ворона, Вадим Діденко. Цей день.